Сьогодні у ліцеї номер 16 міста Житомир передали дрон військовим. Діти разом з батьками зібрали кошти на Mavic 3. Цей дрон ми передаємо вам. Наприклад, це ця пташечка, яка буде відразу передана на нашим хлопцям, які безпосередньо на нулі, які перед нулем, які виконують завдання по тому, щоб вести розвідку, щоб скидати гранати, міни, снаряди на противника даними засобами. Мавіки наразі є одними з найпопулярніших дронів на передовій. Вони мають 3 камери та можуть літати понад 40 хвилин на відстані до 28 кілометрів. Геннадій розповідає, особливо приємно отримати таку допомогу від дітей. Адже це доводить, що навіть маленькі українці розуміють важливість допомоги армії. Ця держава для вас, ми там воюємо для вас, знайте, щоб ви потім побудували її так, щоб в ній було комфортно, гарно жити. Учні разом з батьками збирали кошти на благодійній ярмарці 20 грудня. Наприклад, я готувала різні з мамою, там тістечка, були кекси, також різні, там варили компот також з батьками, щось деякі купували в магазині, продавали в школі, також різні бутерброди були, дируни, вареники також були. Купити саме дрон учні вирішили після зустрічі з італійською пілотесою Джулією. Школярі надихнулися її жагою підтримати Україну. Я рада познайомитися із солдатами, героями України, які зараз воюють у Куп'янську. Це місто займає величезне місце у моєму серці. Ми знаємо, що Куп'янськ зараз – це одна з найгарячіших точок на лінії фронту. Тож ми не могли передати цей дрон ще більш сильним і відважним солдатам, ніж вони. Подібні ярмарки проводили вже неодноразово. Минулого разу учні придбали генератор, а також діти малювали малюнки та плакати для військових. Всі старались підтримувати, купувати один в одного, щоб зібрати якомога більше грошей. Діти навіть ходили по вулицям, продавали обичним людям, і люди допомагали нам збирати кошти для ЗСУ. Дівчата вдячні військовим за можливість навчатися, бачити друзів. Вони хочуть побільше організовувати ярмарки, допомагати військовим і цим робити свій вклад у перемогу. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.